Як збільшити температуру в квартирі без великих фінансових витрат? В основному холод потрапляє у квартиру через монтажні шви, через відлив, через піддашок, а також через те, що ущільнювач пересихає. Віконна майстерня проводить комплекс робіт по ремонту і герметизації вікон. Наші майстри усунуть продування, і температура в квартирі підвищиться на декілька градусів. Лише до кінця лютого у нас діють ціни 2023 року. Якщо замовите сьогодні, ми подаруємо вам безкоштовну профілактику всіх вікон в квартирі. Щоб скористатись акцією, натисніть кнопку «Подати заявку» та заповніть коротку форму. Ми зв'яжемось з вами, щоб погодити час візиту майстра.